На 18 місяців затягнулась пауза між останніми двома траншами Міжнародного валютного фонду. У грудні 2018 року Україна підписала з кредитором програму «Стендбай» на 14 місяців. В короткі терміни ми отримали перший транш в 1 мільярд 400 мільйонів доларів. Тоді справа була не тільки в грошах. Цією програмою фонд зробив показовий жест, дав зрозуміти, що готовий підтримати Україну в турбулентний рік подвійних виборів. Після цього співпраця з кредитором стала на тривалу паузу. В Україні цю паузу заповнили вибори, протистояння Приватбанку з Ігорем Коломойським, зміна трьох урядів, відкат реформ і, зрештою, економічна криза внаслідок коронавірусу. Власне, на піку останньої, в червні 2020 року, і вдалося домовитися з кредитором про нову програму співпраці. І цього разу справа таки в грошах, оскільки на фоні падіння економіки Україна вкрай потребує зовнішнього фінансування. Скільки грошей виділить фонд? Україна вже отримала перший транш у сумі 2 мільярди 100 мільйонів доларів. Може отримати ще 2 мільярди 900 мільйонів. Паралельно Міжнародний валютний фонд увімкнув Україні зелене світло до фінансування Світового банку, Європейської комісії, інших кредиторів. На що уряд витратить кошти МВФ? Вперше за тривалий час співпраці з кредитором транш піде не на поповнення золотовалютних резервів Нацбанку, а до державного бюджету. Це означає, що гроші кредитора можуть бути витрачені на будь-які поточні видатки держави. Наприклад, на боротьбу з коронавірусом, підтримку людей та бізнесу, які постраждали внаслідок кризи. На яких умовах МВФ виділив кошти? Формат співпраці України з кредитором можна описати так – спершу умови, потім гроші. Фонд чекав до останнього і затвердив програму співпраці тоді, коли Україна виконала всі попередні заходи. Що зробила Україна для того, щоб отримати перший транш? Ліквідувала обласні податкові та митні служби як окремі юридичні особи. Змінила окремі правила банківського регулювання та виведення банків-банкрутів з ринку. Найбільше значення ці зміни мають зараз для Приватбанку в судах з Ігорем Коломойським. Повернула кримінальну відповідальність за незаконне збагачення. Скасувала максимальну величину тарифу на тепло для домогосподарств. Змінила закон про протидію відмиванню коштів відповідно до стандартів ФАТФ. Програма передбачає 4 перегляди, після яких фонд вирішуватиме, виділяти Україні наступний транш чи ні. Очікується, що перегляди завершаться в такі терміни: 1 вересня 2020 року, 1 грудня 2020 року, 15 травня 2021 року та 15 жовтня 2021 року. Що повинна зробити Україна для того, щоб отримати другий транш? Тут все просто – виконати все, що заплановано до вересня. Затвердити плани скорочення проблемних активів банків. Переглянути тарифи на опалення. Продовжити медичну реформу. Продовжити реформу управління в державних банках, а саме – сформувати підрозділ нагляду за держбанками в Міністерстві фінансів, запровадити кодекс етики в держбанках і прописати в ньому процедури звільнення членів наглядових рад. Ухвалити закон про фінансові деривативи. Забезпечити НАБУ ресурсами для прослуховування стаціонарних телефонних ліній. За словами міністра фінансів Сергія Марченко, приїзд місії планується у липні-серпні, скоріш за все у липні, і після цього можна буде говорити про наступний транш.